У рамках 15-літньої міжнародної співпраці між містами Прудніком Республіка Польща та Надвірною цей куточок Прикарпаття із благодійною метою відвідала польська делегація. Серед гостей – колишній очільник гміни Прудніцької Чеслав Думкевич та діючий бурмістр Францішек Фейдих. З нагоди Дня Святого Миколая вони вручили подарунки сиротам будинку дитини, учням Ланчинської школи та парафіянам місцевого костелу. Надвірнянська малютка – один із соціальних закладів області, який польська делегація відвідує щоразу, коли приїжджає до Надвірної. Таке просте людське почуття. Якщо маємо можливість поділитися, чим-небудь допомогти, то робимо. Думаю, ті всі, хто дав різноманітні подарунки, керувалися тим самим почуттям дружби і солідарності з тутешніми мешканцями, але передусім з дітьми, які тут найбільше потребують нашої допомоги. Діти з Надвірнянського сиротинця викликають особливе співчуття. Вони живуть без материнської любові і ласки. Наразі у закладі перебуває 28 малюків – від першого місяця народження до 4-літнього віку. П'ятеро з них важкохворі. Серед презентів – дитяче харчування, солодощі, іграшки-книжечки. Меценатами виступили приватні підприємці Прудніка, а найбільше – польські школярі та їхні батьки. Ми щасливі, коли можемо сюди приїхати і привезти їм те, що наші дітки для них приготували. Насправді велика відстань до вас, але коли бачимо усміхнених діточок і радість на їхніх обличчях, для нас це теж велике щастя. Гостям у будинку дитини раді, адже тут багато проблем, які вимагають постійної уваги суспільства. Зараз перед Миколаєм особливо збільшилась кількість людей, які відвідують наш заклад. Це і діти шкіл, це і студенти з коледжів, з інститутів, з університетів, це і пересічні громадяни. Найбільшими потребами залишаються це проведення капітальних ремонтів, а також миючі засоби і памперси. Польська делегація серед перших, хто відвідує будинок дитини у передноворічний час і обіцяє цю традицію продовжувати, бо милосердя – то одна з рис, яка робить людину людиною.